Запорізький промисловий форум 2019 у виставковому центрі «Козак Палац» новинки галузей металургії, машинобудування, енергетики та технології у сфері IT від понад 150 учасників. Студенти Запорізької політехніки представляють симулятор, який допомагає прискорити процес навчання молоді у професійно-технічних училищах та молодих працівників на виробництві. До речі, подібні технології застосовуються і для підготовки спеціалістів на комбінаті «Запоріжсталь». Цей стенд йде як обучаючий стенд для того, чтобы человек понял основы сварки, как держать горелку, с какой скоростью вести ее, и для того, чтобы контролировать выход самого электрода. Это сделано для того, чтобы упростить, скажем так, процесс самого обучения. Также здесь не надо покупать оборудование, здесь не надо покупать сварочные материалы, проволоку, газ нам не нужен. Такий симулятор не потребує жодних додаткових матеріалів та має кілька десятків режимів, які можна коригувати у процесі навчання. Це допомагає студентам та молодим спеціалістам відточувати і вдосконалювати свої навички. Він може створити, скажем так, конкурс по балам, хто лучше варит. А также здесь есть викторина для того, чтобы проверить свои знания, теории. То есть, что такое сварка, какие виды сварки есть, какие материалы используются. Ну, грубо говоря, это основы, которые получают и знает человек. Завдяки новим ідеям та їхній підтримці, кажуть промисловці, Україна перетворюється на потужну індустріальну країну, з талановитою і перспективною молоддю. А подібні форуми допомагають налагодити зв'язок з новими партнерами та знайти інвесторів. Ми слышали на відкритті даного форуму о том, що делается акцент ініціативи асоціації, ініціатив научних учреждень України в том, щоб мы развивали Украину в первую очередь как индустриальную Украину. Я бы хотел сказать, что вот этот форум – это как раз площадка, где можно развивать отношения, находить кооперации. Окрім технологій для навчання, на форумі були представлені сучасні розробки, які впроваджуються безпосередньо на виробництві. Учасники з міста Дніпро показують власну розробку – автоматизовані енергозберігаючі системи. Це можна применити, починаючи від котельних, від простих котельних, оскільки там, де є електромотор, якщо ви просто його включаєте в сеть, на самом деле, скорее всего, вы платите лишние деньги за электроэнергию. За счет нелинейной зависимости между частотой вращения и потребляемой мощностью вы получите, можете получить легко экономию до 20-25% электроэнергии. Така ж система, каже Ігор Лапко, використовувалась під час реконструкції доменної печі номер 3 на комбінаті «Запоріжсталь». Втім, знайти розробку дніпрян можна не лише на виробництві. Ліфти, наші частотні преобразователи дуже широко применяються в ліфтах. Наприклад, навіть Верховна Рада стоїть частотний преобразователь, який обеспечує дуже хороше качество, дуже хорошу плавність ходу, і, найголовніше, опять же, економію той же самої електроенергії. Виставка у «Козак Палаці» триватиме до 23 травня. Тетяна Кучеренко, Андрій Снісаренко, ТВ5.